Величезний привіт, вітаю на своєму каналі. Ми з вами у Сільпо. Подивимось акційні продукти, товари, що по акції. Подивимось ціну тижня. Кишмиш 71 гривня. Починаємо, як завжди, з фруктів, з овочів. Ціни бачите. Лимони по 50, лимон Майер по 40. Мандаринки, ой, вже подешевіли, бачите, вже 65. Мене тягне на груші, сьогодні піду груші куплю, мабуть, точно. Так, ну яблука в ціні, то як були, так і залишились. Ну, нікому не секрет, що вже всі овочі пішли до гори ціни. Томати 85, 65, 75. Нормально. Тільки знати, що як ще їх готувати. Скільки воно? Так, пекінка по 25. Капуста молода 17. І по 7,50. Картопля рожева 13, щось тут дуже жарко. Картопля гранада для смаження по 20. Оце, я розумію, акція. Оце супер. Так, далі у нас сири. Подивимося, що в акції сир. Так, Масдамер 28,90. Від премія Радомер по 30 гривень. Ну, ціни вказані за 100 грам. Так, що тут у нас ще по акції? Ой, я думав по 20 гривень. Так, сир премія голландський 27,90, сир ферма український 26,90, те, що в акції. Так, сир премія український 27,90. Так, добре. Так, холодильники. Що тут у нас зі знижкою? Буду показувати. Максимальна знижка. Це дуже добре, що тепер, бачите, ставлять, вказують, скільки знижка. 25%. На ціннику можна подивитися. Ось така намазанка. Так, Голландія. Брусок 185 грам. 63 гривні. А це щось таке новеньке. Дві штучки по 50 грам. Це для бургера вже. Сир для гриля. Бургер чіз. Особо таких нема знижок, як минулого тижня були. Ну добре. 230 грам бринза. Також звертайте свою увагу на ось такі наклейки 25, 50, а може навіть 75% знижки, які пробиваються ще на касі. Оці наклейки в різному Сільпо, ці знижки в різному Сільпо по-різному, тому що термін придатності підходить до кінця, і тому в різних Сільпо на різні продукти ці наклейки різні. Деколи щось можна хороше придбати. Так що звертайте увагу на ці наклейки. Я це говорю в кожному відео. Непогана ціна м'ясна гільдія з вершками та філе індички. Вже готові до споживання. 18,90. І з телятиною. Ціни вказані за 100 грам. Хороша знижка на телячу.
самобранка. Вага палочки 400 грам. Так, зверніть увагу на ось цю ковбаску самобранка. Салямі Сицилія. Перший сорт. Вага палочки. А, йде ковбаска на вагу. Так, і ще оця теж самобранка салямі Буковельська. Перший сорт. Дивимось з вами по тортикам. Тортик від Київ БКК. Мурашник з волоським горіхом зараз в акції. 229 гривень, 700 грам. І все, більше нічого по тортиків не бачу з тортиками. А зато в Сільпо завжди смачна свіженька випічка. Смачнющі багети. Французький люкс. Дуже полюбляю ось цей гречаний. А ще сиром теж смачний. Так, ну що ж, подивимося, що в ціні тижні. Куава Якобс Монарх. Вага 400 грам. Кава Льор. Вага 250 грам. Майже 50% знижки на каву Льор. Карт Нуар. Кава Мелена 250 грам. 179 гривень. І Маркус якийсь, не знаю, Голд 224 гривні. Нескафе Голд великий. 300 грам, 349 гривень. В ціні тижні чай Шерлок, зверніть увагу, чорний з бергамотом, цейлонський, 25 пакетів. В упаковці дуже хороша знижка. Так, ну це вафельки, мабуть, власний імпорт, а може це наш виробник, да, наш виробник, 20 гривень, 100 грам. Зупеченьку по 30 гривень, 250 грам. Хто полюбляє насіння, ось такий преміум Сан Санич, 35 гривень, 110 грам. І Сан Санич, скільки тут? Також 110 грам. А, це солене. Так, ось такі стіки Міленіум з різними смаками. Зараз по 12 гривень. Так, тут же щось таке їстівне. Майонез, без майонезу нікуди. Салатний Щедро 550 грам, 40 гривень. І майонез Щедро Провансаль 300 грам, 40 гривень. Шпроти від Премія в олії 160 грам, 70 гривень. Горошок від Верес 420 грам, 42 гривні. І кукурудза від Верес 340 грам, 41 гривня. Обожнюю цю ікру з кабачків від Верес 500 грам. Соуси Руна усі по 50 гривень. З кінзою, гострий. Так, тут у нас рис від Премія. Рис шліфований, довгозернистий, басматі. Кілограм 95 гривень, рис шліфований жасмін 70 гривень і рис шліфований довгозернистий 53 гривні. А це що таке? А це теж рис пропарений цілий кілограм, якийсь ненашинський. Так, тут є верес хрін, верес французька гірчиця, верес гірчиця американська і верес гірчиця українська. Хлібці гречані від Премія 100 грам 30 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша приправа, оця паприка копчена. Тут 45 грам 42 гривні. Перець чорний 20 грам. І теж хороша оця приправа, паприка копчена мелена, 20 грам, 20 гривень.
Так, в ціні тижні кускус, крупа. Тут іде 4 пакетики по 70 грам порційно. Дуже зручно. Занурив пакетик в кип'яток, поки вариться. Ми готуємо салат. Так, в ціні тижні бачу ананаси по 100 гривень, по 80. Тут шоколадні пасти. Зефір Богуслава, 240 грам. Дякую, хто відповів мені минулого разу за оцю фірму. А дивіться, бачите? Не хочу говорити. Щось воно так непонятне, роздерте. Ну добре. Ось такий світоч, львівський трюфель. 179 грам. Мої улюблені зоріні сяйво, як я їх люблю. Майже 200 грам, 55 гривень. Так, ну тут рибка. Кому просто цікаво, можете ставити на паузу, подивитись на той чи інший вид рибки. Дуже багато в сільпо риби. Тут так пахне, що я завжди стараюсь швидко зняти і відійти. Тому що слинка тече. Хочеться одразу якусь рибку придбати з томатним сочком. Так, тут у нас свіжа риба, сьомга. Ну, ціни вказані, звісно, за 100 грам, 74 гривні. Так, устриці по 55 гривень за штуку. Філе сьомги 80 гривень. Так, форель стейк 70 гривень. Форель райдужна 30 гривень. Дорадо 53, сібас 60 гривень, так, дорадо 35, ось така красивенька, кефаль 14,90, навіть кальмари 35, лящ 12,90. Ну, а тут у нас вже м'ясо, куряче м'ясо, також, кому цікаво, дивіться, куряче філе 17, куряче філе зі стегна 19, куряча четвертинка 6,50, зараз зі знижкою. А тут у нас індиче філе навіть є. Фарш з філе курячий 19,40, фарш по-домашньому яловичина свинина 17,40 і фарш свинячий 17,40. М'яско. Дивіться, що з'явилося, що минулий раз бачив. Я купив минулий раз, тому що не витримав. Мені подобається зі свіженьким, зі сметаною. Свіженькі відварити, з масла дати. Вони зараз по 40 гривень. Я брав по 55, сьогодні теж візьму. В кінці обов'язково візьму, навіть не одну упаковку і не дві. Поставлю, хай буде. В акції крем-лосось. Паста з лососем та трюфелями. Упаковка баночки 160 грам. Ой, треба взяти, знаєте що, з трюфелем. А оцю я обожнюю. Я обожнюю цю. Вона зі знижкою, я візьму обов'язково. Зі свіженьким хлібчиком, з горбушечкою. Горбушечка буде хлібчика з кальмаром. Так, ну що, золоті наші піднімаються в ціні, бачу, дуже дорогі вже яйця, по 48, але що робити, завжди на осінь-зима яйця подорожчують. Я на молочці отак ходжу, дивлюсь, щоб теж показати вам найкращі знижки, але, на жаль, нічого такого з великими знижками не бачу. Ось ферма є, сметана 350 грам, 20% жирності, по 36 гривень. А решта все-таки, знаєте, знижка копійчана.
горошковий кефір. Я його колись один раз взяв, він мені не сподобався. Ну, але це не означає, що і вам не подобається. Різні люди з різними смаками. 32 гривні зараз ось він коштує 800 грам. Ой, тут вже хороша знижка, 40%. Тут у нас пельмені 3 ведмеді, а 400 грам. Ну, добре. Ну і вареники 3 ведмеді теж зі знижкою, майже 40%, 33 гривні, 400 грам. Картопля та гриби. Вареники від Левада з картоплею, 800 грам, 37 штук, так що можна всім розділити по скільки штук на тарілку. 47 гривень. Так, тісто Геркулес заморожене. Так, прісний, дріжджове для слойок і піци, для круасанів і булочок. Боже, класно. Кілограм цілий. Знижка 35 та 37%. Так, квас Ярило можна взяти зі знижкою. 37 гривень. Тут іде 1,5 літри. Білий. І є ось такий справжній. 39 гривень. Горошок від Верес. Посольський. 310 грам. Дуже хороша знижка на ось цей чай. Базилюр. Мені такий чай висилала Наталя. Дуже дякую. Привіт величезний. Дякую за цей чай. Зараз він зі знижкою. Хто полюбляє Шерлок, ось такий, з м'ятою та цитрусом, 25 пакетів. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Міленіум, цукерки, молочний трюфель, ну як 100 грам, та як плитка шоколаду, да? Також 30 гривень. Акція на Зеву. Подвійний рулон, тут 8, зрозуміло, це такі величезні, дивіться, які величезні бабіни, тут 4 штуки, а 3 шарові в акції. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, я вже біжу знімати наступне відео, до зустрічі всім!